У жовто-сині вишиті сукні Соломійка сором'язливо притуляється до мами. Шестирічна дівчинка місяць тому перенесла складну операцію. Їй пересадили серце. В неї, ну як сказати, вона зразу, в неї щось погано було, ну, підташнює трошки. І я їй зразу говорю, кажу, доця, це все тимчасово. Оце одне єдине, що її тримало. Я кажу, зразу так вдихаєш, видихаєш, носиком вдихаєш, ротом видихаєш. І вона так і постійно, і я що-небудь кажу, доця, ну почекай. І вона, мама, я знаю, що це тимчасово. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. В даному випадку це маленька дитина. То була перша в Україні операція, коли хірурги пересадили серце від дитини до дитини. Донором став 4-річний хлопчик на ім'я Юра. Сама операція досить складна, бо треба було адаптувати серце 4-річної дитини до 6-річної, а це майже 60% різниця. На цьому фото мама Юрка схиляється над ліжком врятованої дівчинки, аби послухати, як у грудях маленької б'ється серце її сина. Вона приходила послухати серце, вона подарувала іграшку Соломії, свого сина іграшка, ось вона, ця іграшка, і сказала, що це буде її ангел-охоронець. Подякував родині, яка віддала серце 4-річної дитини, зровна, була розрив аневризми і була констатована смерть мозку. Мама-анестезіолог надала вперше в історії України, мама віддала серце маленької дитини для порятунку інших людей. І дійсно було врятовано троє дітей і два хлопчика з ахмадиту, дістали нирки і печінку. Зараз у Соломії триває період реабілітації. Вже цього року дівчинка піде у перший клас. Почувається добре, грайлива все, їсти стала ще більше, ніж їла. Це в неї зараз всім ранку прокидається і все, і зразу мама їсти. Війна ускладнила роботу трансплантологів, кажуть хірурги. Нині, зокрема, не можуть користуватися вертольотом. Відстань від пацієнтів до донора, які найчастіше живуть у різних регіонах країни, доводиться долати машиною. А це значно довше, ніж повітрям. Як ми перевозимо тонну обладнання, ми кожного разу веземо з собою в автобусі, і 10 людей, бригади, їдуть до районного центру, щоб зробити там трансплантацію. Та жодні складнощі не зупинять лікарів. За останні півроку вони зробили 22 пересадки серця. Це майже стільки ж, скільки за минулий рік. Загалом фахівці провели близько 250 операцій. Усі безкоштовно. Хотів би подякувати урядовцям всім, які підтримували зміни до тарифів, які використовувались в експериментальному проєкті, оскільки вони підіймалися вже разів 10. І сьогодні ми можемо говорити, що по більшості тарифів ми вийшли на ті ринкові ціни, які реально дозволяють проводити трансплантацію і покривати все, що необхідно. Зараз в Україні на пересадку внутрішніх органів чекають понад 200 тисяч пацієнтів, серед них 200 дітей. Валерія Глущенко, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».